Територія санаторія Карпати. Тут теж дуже-дуже гарно навесні, особливо бачите, коли починають квітнути сакури. Коли співають півні. Цього року сакури особливо рано почали квітнути. Буває, сакури квітуть в травні, буває в кінці квітня, а бачите це. Початок квітня, а сакури вже квітнуть. І ця сакура, вона зазвичай пізніше квітне. Вже є такі сакури в Трускавці, які відквітають. Йдемо, пройдемося в напрямку до центру Трускавця. А вийдемо з території Карпат, побачимо прилину Прикарпаття і повернемо праворуч. Сонця вже нема так багато, як було на початку квітня. На початку квітня, звичайно, було більше сонця, було тепліше. Зараз і сонця менше, і вітерець піднявся, та й градусів менше. Але все одно ще тепло. Як для квітня, такий температурний режим, це все одно аномально. А з нового, зверніть увагу, пам'ятаєте, тут був вказівник до Гражди. Що, Гражда, ресторан і так далі. Нарешті його зняли. Ну, тобто, то був той анекдот, який ми не раз вже розказуємо, то вже бачите, вже не тільки вінки винесли. Я розумію, що планів по відродженню Гражди нема, або якщо і є, то буде якийсь ребрендинг. Це, знову ж таки, моя приватна думка. А ми на вулиці Данила Галицького. Теж вулиця популярна, трафік тут зазвичай значний, тому що звідси на бювет ходять з таких санаторів, як Карпати і Прилина Прикарпаття. Ну, знову ж, хто ходить, я знаю, що є бювети в цих санаторіях, хтось може не ходити. А є такі, що люблять ходити. Один таксист розказував історію, він дуже любив, коли приїжджали азербайджанці. Азербайджанці з Карпат на таксі їздили на бювет. І вони домовлялися про якусь фіксовану суму. Він їх тричі на день забирав. Завозив, чекав, поки вони пили воду. Завозив назад і каже, що це були найкращі часи заробітку. Тому що інших рейсів нема. Можна було тільки бути прив'язаним до цього конкретного замовника, можна сказати. Далі ми бачимо П'ятий океан. П'ятий океан відбудовується після тієї пожежі, яка трапилася минулого року. І можливо, вже цього року. А можливо, ще ні. Що теж. Це моя приватна думка, не берусь прогнозувати, коли він нарешті зможе відновити роботу повноцінно. Цікаво, за який час їдемо до бювету. Ну, ми ж просто ходимо, гав ловимо, ножки, зупиняємось, роздивляємось. Якби так йшли прямо і швиденько і не зупинялись, 12 хвилин легко можна вписатися. Тут бузок квітне. Квітне бузок і рожевий, тобто і бузковий, і білий. От, будь ласка, і бузковий, білий бузок квітне. І квітне, бачите, така є магнолія, тут екзотична, жовтого кольору. Вона теж починає розквітати. А ми йдемо далі.
ліворуч так званий зелений будинок. Правіше від нього так званий жовтий будинок. А ще правіше так званий срібний будинок. Майнемо вулиця Данила Галицького, зараз перетнемо вулицю Помірецьку. Йдемо в напрямку центру Бівету. Є варіант дороги от сюди наліво тут повернути. Ми так. У нас є відео навіть недавно виходило, як ні, то вийде. Може тут наліво. Якщо на Бівет, напевно, найшвидшою дорогою йти. Все-таки, я думаю, найшвидше на Бівет було б тут ліворуч і там зразу праворуч по джерельні вийти до Бівету. Це якщо хтось хоче дуже скоротити дорогу, щоб було найшвидше. А якщо так, щоб не спішите, можна тут гуляти для різноманітності. Грецька зроблена, теж не розповідали. Вона зроблена, але не до кінця. До об'їзної. Далі вона теж помірецька. Просто не зроблена. Тут фонтан поки що не працює. А ми потрошки з вулиці Данила Галицького вийдемо на Симоненка і на Гоголя. Вон теж гарно квітуть дерева, тюльпани. Ліворуч будинок теж ми розповідали. Він стояв довгий час недобудований, і от останнім часом тут зарухалося будівництво. Є шанс, що його добудують. Ну, та він фактично добудований, скажімо так, здадуть чи приймуть в експлуатацію, навіть не знаю, як то правильно казати, що там до нього не було зроблено з цих всіх варіантів, які ми перечисляємо. А, і тут теж гарно квітне магнолія. Теж вам в одному з відео розповідав, що Трускавець – це місто, в якому найбільше магнолій. Ну, от бачите, таку статистику, я не знаю, як ви нарахували. Але це, можна сказати, столиця магнолій всієї України. Як вважається, що в Ужгороді найбільше сакур, то сакур тут теж багато, але, зокрема, магнолій найбільше. Практично майже в кожному дворі росте магнолія. Теж гарна хатка, бачите, травичка росте, форзиця квітне. Я так з вами повивчаю всі назви всіх рослин повивчаю. Шеф мене недаремно називає ботанік. А там що? Там лісу пісню видно, міротель на горизонті видно. Будинок на горі на вулиці Бориславській. Церква Миколая. А це ми вже з вулиці Симоненка. Потрошки непомітно спустилися на вулицю Гоголя. Оце той готель-клуб ПГ мене питає, де оце таке дешеве харчування. Вони обіцяють триразове комплексне харчування за 250 гривень. Це не я придумав. Не думайте, що це я придумав. Справді таке обіцяють. Називається готель-клуб ПГ. Бачите, от все по розкладу подається і обіцяють таку ціну. Хто схоче перевірити, може перевірити і нам в відгуках написати. Але нагадаю, що я розумію, ну це я так розумію точно, а як воно є насправді, що ця ціна дійсна, наприклад, при замовленні на мінімум 20 днів, а то й довший період. А якщо ви будете замовляти на день, 2-3, то ця ціна не буде дійсна. Буде якась інша. Просто буде якась інша вища ціна. А тут теж гарно квітні дерева. Готель Раймонд. Церква. Ну і нагадую, що ми йдемо цією дорогою, в тому числі, що теж часто мене запитують, а де в Трускавці можна випити смачну каву. Ну, з того, що я можу порадити. А тут справа кав'ярня. Світ Парадайс. Стебницька 8.
Аз ми прийдемо, подивимось, покажу. Там ми вже неодноразово показували. Там і кава смачна, і тістечко. А з цього боку церква Миколая. Донизу, якщо так далі прямо йти, то виходити в центр до пам'ятника. До пам'ятника Степану Бандері виходити. А тут кав'ярня Світ Парадайс. Є майданчик літній. А можна в самій кав'ярні пити. А хто як більше полюбляє вже. А ми йдемо в центр. Бачите, тут чи не вперше так по правилах, по всіх пішхідних переходах переходимо так, як воно має бути. Але навіть не зважаючи на те, що ми отак все поправили, все одно ми до Бівета від Карпат дійдемо менше за 15 хвилин. Так, тут бістро Рідний край. Перший зал, там далі другий зал. Час від часу другий зал не працює. Ну, звичайно, коли більше людей працює обидва зали, менше людей працює тільки один зал. Самокати, бачите, можна до церкви приїхати на самокаті. 21 століття, цивілізація. А, і тут гарно квіти. Теж різноманітні тюльпани. Краса. Реально краса. Йдемо далі в напрямку центру Бівету. По груді Андрея Шпицького. Тут теж сакури квітнуть, але вони вже відквітають. Вони тут на сонці, вони швидше заквітли, тому швидше відквітають. Пробувати влияти. Ну і центр, там вже, можливо, до самого Бівету не підемо. Я розумію, що вже орієнтуєтесь, де ми є. Бачимо там вдалині інша сакура квітне. Пам'ятаєте, ми стартували від сакури на території санаторія Карпати і дійшли до сакури в центрі. Такий маршрут сакурами. Можна насправді по Трускавцю водити екскурсію